Колись легендарний клуб «Романтик» тепер орендує громадська організація «Здорова Галичина». Вона вже приватизувала перший поверх, де працює більярд. На другому поверсі – танцювальний клуб «Рондо». За приватизацію усього клубу у липні минулого року проголосували депутати міської ради. Однак в управлінні комунального майна стверджують – порушили усі норми регламенту. Адміністрація парку культури втрату «Романтика» вважає катастрофою для громади. Якщо парк культури втратить «Романтик», то це буде катастрофічна ситуація для нас, тому що це є головний бюджетоутворювач нашого парку. Вони платять понад 30 тисяч гривень щомісяця оренди. Тому нам би, звичайно, дуже не хотілося, щоб він йшов від нас. Сюди потрібно величезні кошти вкласти для того, щоб його запустити. Ну а скільки це вже треба робити проектно-кошторисну документацію? Засновниками організації «Здорова Галичина» є троє осіб – Наталія Сліпченко, Євген Тульчинський та відомий спонсор партії «Свобода» Ігор Кривецький. Співзасновник цієї організації запевнив нас телефоном – хочуть лише відремонтувати клуб. Ну, там буде концерт, танцювальна діяльність, так і лишається все. Тобто ви не будете руйнувати і нічого там будувати по-новому? Ні, там просто поміняється. Місто судиться за повернення «Романтика» у власність громади понад рік. Апеляційний адміністративний суд виніс рішення, за яким клуб не перепродадуть під час розгляду справи. Апеляційну скаргу громадської організації «Здорова Галичина» залишити без задоволення, а оскаржену ухвалу без змін. Таке рішення вважають маленькою перемогою громадські правозахисники та міське управління культури. Об'єкти культури не підлягають приватизації. Поза сумнівом, «Романтик» є об'єктом культури. Окрім того, була маса процедурних порушень і таке інше. Але оскільки за той час, що буде слухати справа по суті, можливо було перепродати неодноразово і приватизувати, ми звернулись до суду, законом це дозволяє, із клопотанням про забезпечення позову. І суд зупинив дію ухвали. Щоб «Романтик» став сучасним центром молоді, потрібні чималі гроші. Долучитись до цього готовий і міський палац культури Гната Хоткевича. Плани щодо цього приміщення є, зокрема, третьою стороною у цій справі виступає також міський палац культури Гната Хоткевича, який має насправді потребу в додаткових місцях, оскільки дуже багато дітей звертаються, вони не мають де займатися. Справу про приватизацію «Романтика» розглядають вже не один місяць у Галицькому суді. Наступне засідання відбудеться за нової судді 31 жовтня. Ольга Зеліско, Роман Миленький, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.